Висловити свої почуття можна наодинці, ретельно підготувавшись навіть вдома і навіть у такі складні часи, які ми з вами зараз переживаємо. Отож, сьогодні, напередодні Дня усіх закоханих, ми з нашою гостею, яка вже є у студії, яка підготувала цей чудовий стіл, ми розкажемо вам, як же влаштувати вечерю, а можливо, це буде романтична вечеря. Звичайно, хотілося, щоб з вами була саме та людина, яку ви довго чекали, яка, можливо, вдалося їй приїхати і побути разом з вами, і ви наодинці, і справді між вами виникає щось особливе. Отож, до нашої студії ми запросили Аліну Олексєєву, стилістку з етикету. І Аліна знає точно, що повинно бути на столі, як треба себе поводити, наскільки ретельно треба готуватися. Ну і, звичайно ж, у нас ще є один день для того, щоб все зробити. Аліночка, дуже дякуємо, що ви прийшли, що ви взагалі вирішили все це принести і показати нам, як же повинно все це бути правильно. Так, дякую вам дуже, тому що насправді День закоханих – це таке свято, яке, я думаю, кожна дівчина завжди чекає. І тому сьогодні ми будемо створювати свято самостійно. Я думаю, що кожна жінка, я думаю, ви зі мною погодитесь, колись мріяла про таке побачення, щоб як у кіно. Щоб усе було. Ну а як же, звичайно, коли ви вдвох, коли вже все це готово, і коли чоловік все це зробив своїми власними руками, це взагалі, ну я не знаю, це мабуть йому вже на декілька плюсиків піднялося, ну там самооцінка і оцінка в очах дівчини. Чи жінки, це дуже важливо, дуже. Абсолютно. І чи часто чоловіки взагалі йдуть на такі кроки? А я не можу сказати про всіх чоловіків, в мене є тільки мій, але я скажу, що якщо жінка дійсно сама любить ось такі сервірування, якщо їй це подобається, то звичайно чоловік це помітить. І для нього надзвичайно важливо не тільки, що вона готує, яка це буде страва, а як вона буде це подавати. І це важливо не тільки для нього, але й для неї. Саме із цих таких маленьких деталей створюється романтика, створюються сімейні стосунки, тому що так, звичайно, кожен рік святкувати День Святого Валентина, можливо, фантазії може і не вистачити, робити це якось особливо. І тому я саме сьогодні пропоную жінкам почати із себе, самим влаштувати цей перший крок до свята. І я переконана, що коли ви зробите сервірування, яке я сьогодні вам покажу, чоловік прийде додому, він дуже здивується, по-перше, тим, як ви його чекали, по-друге, тим, як у вас горять очі від того, що ви зробили, ну і по-друге, він, звичайно, принесе вам квіти до цього столу або, можливо, якийсь подарунок. Тому Так, обов'язково так буде. Аліночка, в мене ще таке, знаєте, як ще таке питання. Справді, зараз не так просто всім. І війна все ж свої корективи вносить. І ми знаємо, що багато військових на війні дівчата, хлопців, і вони далеко. Справді там немає таких умов, але я знаю, що вони влаштовують щось неймовірне. Дуже часто бачимо, як вони то танцюють, то щось показують, то жартують. Тобто це справді такі сильні, мужні люди, які вміють триматися, де б вони не були. І ось, щоб підтримати справді один одного, потрібно влаштовувати такі, мабуть, свята, такі зустрічі, особливо, якщо ви довго живете разом. Якщо, можливо, у вас вже, ну, як то кажуть, все так прилаштувалося, так, і немає ніяких таких особливих годин чи особливих вечорів, то можна все це влаштувати. Правда, що сімейні стосунки і справжнє кохання, як кажуть багато саме духовних вчителів, починається не в той момент, коли ви тільки один одного побачили і закохались, а коли ви з року в рік живете разом і маєте створювати цю романтику знову і знову. І так, зараз дійсно час випробувань, це дійсно зробити не так просто. І я розумію, що жінкам, щоб створити якусь романтику, потрібно самим бути в ресурсі, це дійсно так. Але я вам гарантую, що як тільки ви почнете робити ось цю маленьку казку для когось віддавати, ви самі отримуєте той самий ресурс і якусь таку підтримку самій собі. Тому я дуже сподіваюся, що цей ефір вас надихне зробити таке свято. Звичайно, так і буде. Аліночка, ми не сумніваємося жодного разу. Просто почнемо робити.
Так, так, я думаю, ми зараз зробимо таке сервірування, яке називається брокант. В чому його особливість? Ви можете використовувати будь-який посуд, який у вас є. Вам не обов'язково навіть мати однакові столові прилади. Тобто, якщо у вас є дві однакові виделки і два ножа з іншого набору, абсолютно не хвилюйтесь, це такий стиль. І навіть я вам продемонструю це на двох бокалах. Перший бокал – це звичайне скло, і це новітні розробки. А ось такий бокал, я його взагалі взяла у моєї бабусі. Це старий радянський бокал, я думаю, який є у багатьох, може не такий, але якийсь схожий, кришталевий чи якийсь інший у вас вдома. І ви можете використовувати як нові бокали, як старі бокали вашої бабусі. Тобто, хочу вас надихнути, як так поритись у ваших шуклятках і знайти, що там давно лежить, і, можливо, це серванти, які взагалі давно ніхто не використовував. Повірте, це буде дійсно казка, і, ну, по-друге, ви будете робити таку красу вдома, не пожалкуєте. І з того, що є. Аліна, я хочу сказати, що у вас вишуканий смак, і він у вас настільки високий, цей смак, що ви можете створити з чого завгодно свято. І вам не треба для того десь шукати щось, там купувати за великі гроші. Ви вмієте створювати з комбінуваннями вже той смаковий такий запас, який є. І от у нас ми бачимо, що тут біле з золотом і з фіолетовим, і ви ж підібрали скатертину спеціально до такого кольору. Так, тобто так. Тут все в поєднанні працює. І такий ансамбль створює настрій. Вже від того ми починаємо відходити, і ми розуміємо, що основа повинна бути якась в якійсь гамі, так, у кольору. Я зрозуміла, до чого ви хочете привести мене. Дійсно, для того, щоб ваше сервірування виглядало стильно, бажано з якимись основними кольорами оприділитись. Для мене це був, давайте розпочнемо із того, із чого я починала. Я люблю своє сервірування вигадувати із кольору. Наприклад, я купила ось таку, це навіть не скатертина, повірте мені, це звичайна тканина, але вона виглядає фактурно. Якщо у вас є задум, наприклад, зробити таке сервірування, як у якомусь кіно ви побачили смарагдовий, темно-зелений колір скатертини, або це був алий колір. От не купуйте цілу скатертину, підіть і купіть отакий шматок тканини, він не буде коштувати дорого, але він змінить усе ваше сервірування. Я навіть рекомендую саме для таких як кулуарних, інтимних вечорів із вашою коханою людиною обрати не білий колір для вашої скатертини, тому що білий – це дуже офіційно. Чим у нас більш таке офіційне свято, тим світліше має бути скатертина. У вас кулуарний вечір, у вас він такий інтимний, романтичний, тому краще тут обрати темний. І ще один бонус до цього, якщо ви щось там розіллєте, ви не будете дуже хвилюватись. Так. Тому краще темний, але ви можете обирати будь-який. Тобто колір скатертини у нас фіолетовий. На нього може підійти будь-який колір вашого посуду. Наприклад, в мене колір мого посуду білий із синім, але на фіолетовому він виглядає навіть трошки фіолетовим. Якщо у вас, наприклад, основний колір вашого серванту білий з синім, білий з червоним, білий з рожевим, або просто біла тарілка із золотим кантом, це буде виглядати абсолютно доречно, тому тут не хвилюйтесь. Будь-яка ваша тарілка сюди підійде. Звісно, я трошки розгулялася з фантазією, я взяла все, що в мене є золотого кольору, і сюди принесла. Якщо у вас не золоті, я не рекомендую як перший набір купувати собі саме золоті столові прилади, тому що їх не завжди зручно поєднувати. Але в мене є золоті столові прилади і, бачите, золоте оздоблення на келихах. І золоті ж тарілочки. Так, і все так дуже гарно поєднується. Так. Тут ви не прогадали, тому що золото в поєднанні з таким білим, фіолетовим виглядає дуже вишукано і святково. А це ж якраз те, до чого ми намагаємося йти. Правда. Щоб було свято. Так, тому якщо у вас є золоте, це чудово. Якщо немає, беріть срібне. Не хвилюйтесь, це буде так само однаково гарно. Просто я так дозволила собі трошки тут побавитися. Давайте я вам розкажу, як саме буде виглядати сервірування. Тому що в нас, бачите, такий безлад зараз трошки на столі, він також гарний, але коли все це буде накрито на стіл, буде набагато красивішим.
зверніть увагу, що в мене є основне блюдо. Для чого я його взяла? Воно буде для саме для тієї страви, яку ви будете подавати. Я б рекомендувала для цього вечора, але це моя така особиста рекомендація, якийсь теплий салат. Його зазвичай швидко робити. Він але ви дуже багато не з'їсте, звичайно. Це не буде там перша, друга, третя страва, хоча можна. Але тут я обрала як для салату велика, або для пирога, або для торта, що вам захочеться. І її я рекомендую вам покласти на центр вашого столу, щоб кожен із того, хто буде за цим столом сидіти, міг легко дотягнутись до блюда. Зараз ми будемо тут трошки... Ми тут трошки приберемо, покажемо, як повинно бути. Так. Все, оця основна страва на такій золотій тарілці, або це може бути будь-яка тарілка, абсолютно, яку вірно. Ви собі обрали, але так. Вона повинна бути для основної страви. Так, це буде зручно, якщо у вас посередині стола буде якась основна страва. Далі ми будемо розкладати тарілки. Ця тарілка називається підставна. З неї ми їсти не будемо. Вона просто як декор для того, щоб не заплямити вашу гарну скатертину і для того, щоб зробити сервірування, дійсно, як у фільмах. Знаєте, як є якісь правила, як це зробити. От я вам їх зараз розказую і показую. На неї ми кладемо ту основну тарілку, з якою ви будете їсти. Це може бути як основна тарілка, така супова тарілка або десертна. Якщо у вас буде, наприклад, не дві, а три страви, поверх неї ви можете покласти супну тарілку, наприклад, або ще одну менше. Тобто дуже зручно для господині не бігати кожного разу і змінювати тарілки, а ви поїли, поставили її у шухлядку на підставний столик, наприклад, а потім приходити до інакше. Правда, все як в кіно. Так, це буде набір для іншої людини. Ми зараз засервіруємо для однієї, потім приберемо основне блюдо і засервіруємо так, для іншої. Але суть буде абсолютно та сама. Тобто в нас буде одне блюдо, і для нього в нас одна тарілка. Після цього ми будемо сервірувати столові прилади. Ніж ми тримаємо у правій руці, виделку в лівій руці. І будемо розкладати за логікою, в етикеті все насправді дуже логічно. Справа ми покладемо ніж. Секундочку. Не лякайтесь великій кількості столових приладів. Нічого, так. Ви ж розкажете все, ми так, будемо знати. Абсолютно, так. Значить, вилка зліва, ніж справа, це все як основа. Так, це абсолютно. Завжди. І я вам пропоную, щоб ви розуміли, як це робити у майбутньому, покласти ще один набір ножа і виделки. Тому що, якщо у вас буде, наприклад, дві страви, вам потрібно буде два набори столових приладів. Якщо три, то три. І ви так само їх будете збільшувати їх кількість. Тому треба ще знати, що можна їсти якою маленькою виделочкою, що більшою. Так, я насправді тут взяла абсолютно однакові, щоб нікого не заплутувати. Звичайно, що в нас є для закусок виделки, для м'яса, для риби, але не в усіх домах вони є. Якщо вони у вас є, ви можете їми користуватися. Якщо такого нема, ви просто покладіть дві однакові виделки. В них сенс їх використання абсолютно однаковий. Ви можете їх покласти як одна напроти одної, так одну трошки вище. Бачите, в нас круглий столик, тому я вам рекомендую зробити такий невеличкий, дуже гарно, невеличкий так. відступ. Так, і воно буде обґрунтоване, чому ми зробили саме так. І, наприклад, якщо у вас буде суп, ми будемо використовувати ложку, і вона, звичайно, буде справа. Так, тому що ми справа. Правою рукою будемо їсти. Так, це для однієї особи, так у нас сервірування. Ну і так само ж ми можемо зробити для іншої. Я думаю, що тут вже буде зрозуміло, що так, ми ще все так і залишається. Так, ми ще спробуємо, я думаю. Якщо у нас вистачить часу, це у нас спеціальна ложка. Тут вона, в принципі, для торту. Я думаю, багато в кого вдома вона є. Я її так само взяла. І зверніть увагу, що це не сучасний дизайн. Тобто ви можете поєднувати як сучасні речі, так і абсолютно якісь такі старовинні, якщо вони у вас вдома є. Я саме на цьому роблю акцент, тому що ми часто не цінуємо те, що в нас вдома є. Ми намагаємось купувати більше і більше, а насправді, якщо поритись у шухлядках, можна знайти багато. Головне ще встигати цим всім користуватися, бо в такому швидкоплинному часі так. ми не завжди можемо дозволити собі ось таке сервування столу. Для того, що в нас є свята, правда, щоб ми звичайно. Могли зробити. О, як гарно. Так, і ще я
Є різні кільця для серветок. Я обрала саме цей, тому що, як на мене, орхідея – це такий як символ кохання, символ зв'язків чоловіка і жінки. Ну і, звичайно, він виглядає дуже гарно. Замість кілець ви можете зробити взагалі просто стрічку. Червону, наприклад, стрічку, якщо ви там хочете. Так, щоб перев'язати. Або взяти якийсь інший спосіб, щоб просто його зв'язати, і це буде дуже гарно. Так, у нас вже тепер майже готовий стіл, так? Так, Алінка, абсолютно. Дивіться, у нас є тарілки, у нас є столові прибори, і у нас вже серветки покладені. Для однієї людини це вже... Так. Ми показали, як це зробити. Ми вже дійсно багато зробили з вами. В принципі, це вже досить багато для того, щоб навіть гостей запрошувати. І ми обираємо бокали. Залежить від того, що ви будете цього вечора вживати. Я б така, щоб залишити тільки один із цих бокалів, або фіолетовий, або золотий, тому що в нас досить мало місця. Але якщо у вас буде два напої, то можна залишити навіть два. Бокал у нас завжди стоїть по праву сторону, бо зліва буде пиріжкова тарілка, я її також покажу вам. Ще є пиріжкова тарілка. Так, ага. Так, ось скільки всього. Пиріжечків теж треба напекти господиням. Вона так називається, насправді. Не для пиріжечків. Не зовсім. Так, у пиріжкової тарілки є дві назви. Пиріжкова або хлібна тарілка. І її ми складемо зліва, тому що лівою рукою ми беремо хліб. От, в принципі, і весь секрет насправді дуже легко. Але їх дві. Так, для двох. Я взяла навіть, я вже казала, що тут політ фантазії. Я взяла навіть не справжні тарілки, а тарілочки для прикрас, але вони мені дуже сподобались саме у цій ролі. І щоб вам було наглядніше, можна взяти, якщо у вас немає якихось таких цікавих тарілочок, можна взяти звичайні блюдця. Зараз дуже рідко, коли у сервізах взагалі є пиріжкові тарілки, тому я просто рекомендую вам взяти блюдце і так само його сюди покласти. В принципі, буде дуже гарно. Теж буде, абсолютно. Звичайно. Ось, подивіться, як вже прикрашено все. Алінка, але ж я знаю, що повинен бути такий натяк на те, що це день всіх закоханих, так? Так. І нам треба щось ще додати сюди. Так, абсолютно. Перше, що в нас буде, це звичайна свічка. Зверніть увагу на те, що ваш стіл має бути для вас зручним. Тобто, якщо ви будете весь вечір думати про те, щоб у вас віск не капав на стіл, ви будете хвилюватися, це просто вам зробить день закоханим не вашим улюбленим святом. Тому свічки мають бути з такого, знаєте, воску, який обережно буде крапати і не попаде на вашу скатертину. Це перше. І по-друге, поставте їх так, щоб вони не заважали вам дивитися в очі одне одному. Як дуже буде романтично, дуже гарно. Так. І ще одне в нас є. Так. Що робить стіл по-справжньому таким особливим? Тому що таке сервірування можна зробити на будь-яке свято, і, в принципі, ви не здогадаєтесь, що це день всіх закоханих. Є в етикеті таке поняття, як кувертні картки або картки для розсадки. Їх можна зробити просто білою такою смужечкою папіру, але я вам рекомендую зробити якийсь такий приємний, дуже індивідуальний подарунок для вашого закоханого і зробити, наприклад, для нього валентинку або листівку, як там із його фото якісь такі на згадку, щоб залишилось, і не просто покласти, щоб він знав, де його місце, а, наприклад, покласти таке серце, де буде написано його ім'я або якісь такі приємні побажання, і поставити це серце або перед тарілкою, або навіть я б її насправді можна так. зігнути так, і поставити так, ось так. Так, я б її зігнула і на пиріжкову тарілку, нехай, наприклад, так, можна нехай поставити. На пиріжковій. Це поліція, ще одне місце, яке можна займати саме для кувертних. Ну, це якщо пиріжечків не встигли. Не готувати. То можна сердечко взяти. Так, щоб він не дуже засмутився, ваш коханий. Ну що, Аліночка, у нас останній такий залишився штрих. Це ми запалюємо ці свічки, так? І ми вже можемо сказати, що ось він прийшов той час, коли можна все зробити зручно. Я допоможу вам потім її поставити. Давайте Дякую. Так ми зробимо. І вже можна сказати, що до свята усіх закоханих ми готові. Правда. Щоб я ще додала, що свічки треба запалювати до того, як прийде ваш чоловік, щоб ви вже на них не звертали уваги. Ось так.
Ну, дівчатка, що я можу сказати? Аліна, дуже дякую за цю романтику. Одразу настрій покращився, одразу. Ще навіть ніякого свята ще і не було. Чоловіка ще тут немає. І чоловіка не було, так? А вже так добре, вже приємно на душі. І це справді радує, що ми постаралися зробити. Тобто це говорить про те, що ми витрачаємо зусилля не дарма, що ми робимо усе для того, щоб трошки порадувати свого коханого чи свою кохану. Якщо це буде чоловік робити, то ваша жінка точно оцінить ваші старання. Якщо це ви зробите для свого чоловіка, то, звичайно, ви ж розумієте, що ваші стосунки тільки будуть міцнішими. Правда, правда. І про це треба думати, дбати. Аліночка, я вам дуже дякую, що ви все це зробили сьогодні для нас, що ви так приготувалися ретельно. І я знаю, що не дарма, тому що справді треба себе чимось трошки не відволікати, може допомагати один одному, може налаштовуватись і скріпляти свої стосунки. Який би час не був, але все одно ми повинні розуміти, що у нас є одне наше кохання, так? І ми повинні його тримати і підтримувати, і робити усе можливе, аби воно залишалося з нами на усе життя. Я вам дуже дякую. Дякую. Аліна Алексєєва сьогодні була в нашій студії, і ось такий чудовий стіл ми приготували. Сподіваємося, що кохання все ж завжди переможе, кохання буде з нами, і ми завжди будемо тримати його в серці. Зустрінемося за декілька хвилин.